Перед початком роботи волонтери руху «Будуємо Україну» разом прибирають у приміщенні, де облаштовуватимуть музейну резиденцію. Далі дівчата ґрунтують стіни і стелю. Одна із них – Василина Жовтовська з Львівщини. Дуже хотіла завжди долучитися до такої ініціативи, щоб разом з іншими активними людьми розбудовувати Україну, відновлювати якісь такі культурні місця, аби люди змогли більше дізнатися про історію України, про нашу культуру, тому що вона надзвичайно багата. В іншому приміщенні працює будівельний майстер Петро Коваль. Чоловік шпаклює стелю. Також майстер готує будівельний розчин для волонтерів. Шпаклівка як масло. Тепер коробочку лишаєте і це заробляєте. Зашпакльовує шви жителька Чорткова Катерина Наконечна. Дівчина розповідає, почула, що в місті облаштовують музейну резиденцію і вирішила допомогти. Була на акції буру, коли ми робили ремонт в квартирі, яка постраждала від обстрілу, і так сподобалась команда. Та і завжди чим зайнятися, знаєш себе по-новому. Бо раніше не думала, що буду шпаклювати стіни. Перший досвід був вчора в шпаклюванні, і мені прям дуже це сподобалось. Я прям не знаю, ніяка робота так не подобається. Може, це через те, що в звичайному житті я працюю візажистом і по факту шпаклюю на лицях людей. Допомагає Катерині Мар'яна Пальчевська. Дівчина приїхала з Рівного. Каже, до руху «Будуємо Україну» разом долучилась вперше. Дуже цікава ініціатива, і тут поєднується, по-перше, досвід такого будівництва і культурний розвиток. У нас є дуже багато різних програм, нам проводять екскурсії, воркшопи, тренінги. Тобто це особистий розвиток, який дуже важливий для мене. Координує роботу волонтерів Ірина Брунда. Каже, працюватимуть в Чорткові до неділі. На ремонт виділили майже 600 тисяч гривень. Частина з них – це гроші волонтерського руху, решта – це більше 300 тисяч гривень з бюджету Чортківської громади, каже Ірина Брунда. Зберігаючи автентичний вигляд будівлі, який майже 100 років, ми міняємо всю проводку на якісну, нормальну, яка могла би працювати для сучасних потреб. Також ми вирівняємо стелю і стіни, зробимо меблі, змінимо якість підлоги, адже пофарбований паркет – це давно минуле століття. Ми його відновимо і хочемо, щоб цей автентичний паркет також підкреслював давність даного приміщення і його автентичність. Власне, замінимо також освітлення на більш галерейне. У фондах музейної резиденції більше 12 тисяч експонатів, розповів виконувач обов'язків директора резиденції Владислав Полівчук. Каже, це експонати краєзнавчого музею, який в Чорткові не працює більше 10 років. Є і старовинні меблі, є також старовинні ковані предмети, дуже багато документації різного періоду, перших визвольних змагань, тобто 1918-19 рік, Австро-Угорщина, Польща, та дуже багато ще і радянських предметів, через те, що цей музей спочатку краєзнавчий, зараз ми його вже по-інакшому назвали. Він був заснований у 70-х роках і, відповідно, велика частина предметів саме радянського періоду. Музейну резиденцію планують відкрити 4 вересня в день відзначення 500-річчя Чорткова, розповів Владислав Полівчук. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.